Святкова лінійка «Українські пісні» і музика, виставка робіт юних умільців. Так у 19-й школі відсвяткували 32-й день народження закладу. Привітати учнів і педагогів зі святом прийшло багато гостей, як і годиться, з подарунками. Справжнім сюрпризом для учнів молодших класів став спортивний майданчик, якого, як зізнаються школярі, на перервах їм дуже бракувало. Будемо виходити сюди. Сюди на горках. На горках. На качелях. На качелях різних. Гратися будемо з першокласниками, допомагати їм. А як вам взагалі оцей майданчик? Нам дуже подобається. Ми навіть не думали, що його поставлять. Для нас це несподіванка. Директор 19-ї школи Ганна Ярема каже, подарунки отримувати завжди приємно. Особливо тоді, коли вони ще й приносять користь. Керівник закладу впевнена, тепер молодші школярі на перервах проводитимуть час цікаво і весело. Ми цей внутрішній двір намагаємося перетворити в спортивну рекреаційну зону, де би могли діти на перерві відпочивати. І частина от спортивний є майданчик для старших учнів, а це від міського голови подарунок. Сьогодні для нас це дуже знаменно, це для перших четвертих класів. Ми ще будемо дооформляти цей внутрішній двір, щоб він дійсно перетворився в такий оздоровчу відпочинкову зону. Ще раніше керівництво школи звернулося до міської ради з проханням бути присутнім на сьогоднішній святковій події, і вони порахували, що власне такого дитячого майданчика для дітей першокласників, для учнів молодших класів школі сьогодні не вистачає, тому до святкування дня школи ми замовили виготовлення цього майданчика, який сьогодні урочисто передали 19-й школі. День школи особливий, кажуть учні 19-ї школи Тернополя, бо все цього дня святкове, навіть уроки не такі, як у будні.